Йоу, салют всем, hello. What's up, what's up, what's up, what's up, 300 людей, 400. Let's go, 500. Як ваша житуха? Я хотів вам всім сказати, що я вас всіх люблю. Не знаю, якось себе думками довів до якогось тріпу. Я ніби сховав щось. Не знаю, мені ніби кілограм мухоморів. Я вас всіх люблю. Розкажіть щось цікаве, я не знаю, що розказати. Я хочу сказати, що я сповнений чистими вібраціями. Я сповнений світлою енергетикою. І я хочу зараз цей потік передати вам від свого чистого серця ваше, щоб ви відчували лише енергетичну сповненість та вдячність за кожен подих. В тебе крута шапуня. В мене все круте. Взагалі сьогодні трек виходить. Я хотів би, щоб ви всі його оцінили. Він вийде в 0-0. В 0-0 вийде мій трек. Як ваші справи? Як ваші справи? Я люблю мацати цицьки, я люблю коли сукати жигишт, а ще я люблю ці Едхарді тішки. Люблю міксувати тусіний живчик. Я написав нову пісню. Вона називається «Я ніби хуй». Зараз вам заціню. Чає. Переходьте теж на такі вібрації. Бам! Як вам трек? Що ви тут пишете? Що ви пишете? Невже ви такі злі? Вам потрібно підняти вібрації. А є, я ніби хуй, який кінчає. А ви вмієте так от? Yeah.
мене телефон на вібрації зараз. Це рахується? Да, да. Дівчата, у вас є щось, що вібрує? Це не я. Куплю дред Клоунекса за 10 гривень. Я не продаю. В одному такому дреді благодаті стільки, його можна домішувати в баняк і хапати. Вас буде їбашити, як мене, блядь! Я вдячний за цю пряму трансляцію. Я вдячний за всіх дівчат, які смоктали мій член. Я вдячний за всіх слухачів. Я вдячний за весь одяг. Я вдячний за все. Дякую. Такі хороші.